Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, затримання Медведчука, який точно по факту встановлений, є кумом Путіна, людиною, яка лобіювала ці всі ідеї руского міра в Україні, чи це можна назвати якимось переломним моментом у цьому масштабному протистоянні? Чи ні? Ну, звичайно, ні. Я повторюю. Моментом є те, що Медведчука просто випустили з-під домашнього арешту. Чи йому вдалося втекти? Медведчук вже не відігравав ніякої серйозної ролі в українському політичному житті напередодні війни. Він вже був політичним трупом. Просто мені хочеться сподіватися, що за ці місяці політичними трупами стали всі політики, які підтримують російську лінію в українському суспільстві. І що вони вже ніколи не воскреснуть. Баканов, пан Баканов, голова Служби безпеки України, буквально за кілька там годин до нашого ефіру повідомив деталі, можна сказати, не всі, звісно ж, але розповів, що затримали Медведчука на території Київської області, коли він у супроводі силових структур країни-агресора Росії намагався втекти до Придністров'я, через Придністров'я втекти. І оця вся історія, яка дуже така... Може, і правильно, що не договорюють, але мені здається, що коли не договорюють, навпаки, народжується ще більше і більше чуток. Тому що десь пан Баканов, він це заявив в ефірі марафону «Єдиних новин», обмовився, що навіть були створені двійники, так звані, Медведчука, які мали кинути слідство по хибному шляху. Ця вся спецоперація, як ви вважаєте, наскільки вона довго готувалася, чи взагалі вона готувалася? Я бачу у вас на обличчі така не то усмішка, не то посмішка. Розшифруйте, будь ласка. Я сподіваюся, що ця людина, яку нам показали, все ж таки справжній Медведчук, а не його двійник. Я теж на це надіюся. Так, чесно, з вами так. Я вважаю, що українські спеціальні служби мають повне право на секретність в таких операціях. Виникає питання просто, що з нашою системою правоохоронною, якщо людина, яка знаходилася під арештом, могла місяць переховуватися від правоохоронних органів. Але в мене немає таких серйозних тут питань, тому що ми розуміємо, що Медведчук використав ситуацію війни. З тим, щоб втекти від правоохоронних органів, це теж треба розуміти. Але ми пам'ятаємо, що ці люди, вони виїжджали напередодні війни в Україні практично демонстративно. Пам'ятаємо, що дружина Медведчука Марченко виїхала з території України за день, мені здається, до початку російського наступу. Значить, ці люди, в принципі, все знали, все розуміли. Або мали певну інформацію. І не вона одна. Ви пам'ятаєте, що велика кількість депутатів ОПЗЖ, депутат Волошин поїхав на машині до Білорусі. Це все було напередодні війни. Значить, ці люди мали такі канали зв'язку з Росією, які нам і не снилися. Сьогодні... Ми ж з вами не знали, коли буде напад, правда? Ми читали тільки західну пресу, яка різні дати повідомляла. А вони знали, знали, я впевнений в цьому. Я думаю, що вони отримували інформацію навіть не з перших уст. Ну, а це питання, що це за українські громадяни такі, які знають, що на їхню батьківщину буде скоєний напад, які в них не були погляди. Значить, будуть вбиті люди, буде знищена інфраструктура, може постраждають там ні в чому не винні люди, які самі за них голосували. І вони нікому не повідомляють про це, розумієте? Вони просто тікають, щоб зберігати своє це мерзенне життя. Ось це, мені здається, абсолютно аморально. От ви згадали дружину Медведчука, Марченко, вона сьогодні звернулася, в неї було два відеозвернення, аби захистити свого чоловіка. Я пропоную нашим глядачам одне з них зараз подивитися і послухати. Я Оксана Марченко, жена народного депутата України Виктора Медведчука. Обращаюсь к президенту Зеленскому. Прошу вас предпринять все необходимые действия для немедленного освобождения моего мужа Медведчука Виктора Владимировича, которого незаконно удерживает СБУ. Виктор Владимирович не нарушал никаких законов Украины и не покидал ее территорию. Он всегда выступал за мир и диалог, согласие в Украине. И вам, господин президент, это очень хорошо известно. Нет никаких сомнений в том, что моего мужа преследуют по политическим мотивам, вопреки законам Украины и нормам международного права. Его жизнь должна быть вне опасности. Я жду вашего ответа. Це було звернення до президента України, схоже відеозвернення по тексту Марченко записала до президента Туреччини пана Ердогана, але якщо згадувати відповідь вашу на моє перше запитання, це те, що ви казали, зараз з Медведчука роблять жертву. І ось такі медичні виходи його дружини Марченко цьому свідок. Як ви це оцінюєте? На яку цільову аудиторію вона намагається спрацювати цими зверненнями? Це не звернення, це погроза Зеленського. Марченка – частина російської пропагандистської машини. Я впевнений, що вона читає не свій текст. Це звернення виглядає відвертою погрозою. От вона очікує якогось там
відповіді Зеленського. От я не думаю, що вона там серйозно на щось сподівається. Тобто годинник вже запущений, а далі будуть працювати її господарі, як я вже казав. І як вони будуть працювати? Я сподіваюся, що Служба безпеки України, Служба зовнішньої розвідки України будуть на висоті своїх задач. Я хотіла з вами обговорити ще один цікавий нюанс, тому що, незважаючи на війну в Україні, все більше приїжджає перших осіб різних держав в Україну. Зокрема, сьогодні приїхали президенти Литви, Латвії, Естонії та Польщі. Вони прибули до Києва, побули в містах, де були закатовані сотнями українці. Що це означає? Як ви гадаєте? Це така підтримка? Чи, вибачте, може такий своєрідний піар на трагедії українців? Бо це трошки, знаєте, вибачте, може я зараз не права, але нагадую якусь як екскурсію, де кожен політик намагається собі заробити бонуси для своїх виборців. Я думаю, що президентам Латвії чи Естонії не потрібно заробляти бонус, тому що їх обирають парламент, а не виборці. Так що вони менше за все... Вподобайки від, вибачте за таке слово, так, від суспільства. Чи це все-таки підтримка українцям, українського народу і демонстрація чіткої позиції? Президенти, коли приїжджають в місто, яке тільки що зазнало воєнної загрози, де можуть знаходитися диверсійні групи ворога, які фактично порушують всі протоколи безпеки для перших осіб, очевидно, коли відвідують країну, що знаходиться у війні, проявляє таким чином солідарність цієї країни. І треба бути тільки вдячним лідерам країн цивілізованого світу, яким, на відміну від нас, нічого не загрожує, бо це члени НАТО, що вони приїздять до України в такі тяжкі дні. До речі, я хочу вам нагадати, що 2008 року керівники Латвії, Литви, Естонії, Польщі і України знаходилися у Тбілісі. І це теж точно не був ось ці саме 5 країн, 5 лідерів. І це точно не був жест піару. Це був жест підтримки Грузії, яка тоді знаходилася у війні з тією самою путінсько-медведівською Росією. І я думаю, що якби тоді цивілізований світ прислухався б до лідерів наших країн, і сама б Україна, до речі, реально оцінила масштаби небезпеки, тому що в самій Україні тоді також говорили, що президент України, коли відвідує Тбілісі, це не політика, а може піар. То, можливо, сьогодні українці не гинули б на російсько-українському фронті, не позбувалися б домівок, не позбувалися б перспектив для власної долі. Але, на жаль, ані світ, ані сама Україна не усвідомили масштаби загрози, які на нас насуваються. Через 14 років ми, на жаль, спокутуємо це нерозуміння. А як ви гадаєте, чому все-таки деякі європейські лідери, зокрема, я говорю зараз про президента Франції пана Макрона, відмовляються називати очевидні для нас речі очевидними? Ну, вбивства масові українців на території Київської області, та й не тільки, геноцидом, як це зробили його колеги з інших країн, зокрема, з тої самої Польщі, Британії чи Сполучених Штатів Америки? Якщо президент Макрон не буде сприйматися позитивно електоратом французького політика Меланшона, який зайняв третє місце на президентських виборах у Франції, а це лівий політик, який ще недавно брав участь у акції «Безсмертний полк» в Москві. Він програє президентські вибори. Президентські вибори виграє тоді подруга Володимира Путіна Марін Ле Пен. І тоді, в принципі, на єдність Європейського Союзу по відношенню до Росії очікує прогнозований крах. Я це вам можу абсолютно чітко сказати. Не буде ніякого енергетичного ембарго. Росія продовжується отримувати мільярди за свої нафту і газ і буде продовжувати війну в Україні аж до повного виснаження економіки української держави. В неї вистачить грошей і можливостей виснажувати нас тільки, скільки Путіну заманеться. Нам потрібно, щоб у Путіна не було грошей на війну. А це означає, що нам потрібно, що Еммануель Макрон через 2 тижні виграв президентський вибор. І мені абсолютно не цікаво, що буде Еммануель Макрон говорити, щоб це зробити. Тому що я точно знаю, що альтернативою є можлива загибель ще сотень тисяч моїх співвітчизників у війні. Тому хай Еммануель Макрон не називає геноцид геноцидом, хай він називає російські, українські народи братами, мені важливо, щоб було запроваджено енергетичне ембарго. Тому що альтернатива цього може бути зникнення української держави з політичної карти світу. Ставки занадто високі. Марін Ле Пен зробить все можливе, щоб підіграти Володимиру Путіну. Це треба просто розуміти.
Дякуємо вам, дякую за чітку аналітику. Чітко, ясно, зрозуміло. З нами був Віталій Портніков, журналіст, публіцист на Skype.